Андрій Миколаївич, я вас хотів проінформувати. Я мав розмову з прем'єр-міністром Польщі якраз в кінці минулого тижня. Значить, Польща виділила Україні 100 мільйонів доларів довгого кредиту. Що ми домовилися з Євою Копач? Поділити цих 100 мільйонів на дві частини. 50 мільйонів відправити на будівництво доріг, в першу чергу тих доріг, які йдуть до пунктів пропуску. Тому що у нас з боку Польщі Європа, а з боку України дороги ще Радянський Союз. Це перше. Друге, якраз ви правильно підняли питання про звернення, в тому числі і до членів парламенту. Ми з Наталкою, вчора Наталка, та, мали зустріч з директором Світового банку. Значить, Світовий банк дає 800 мільйонів доларів на будівництво Полтава-Харків, але про що ми домовились? Поділити цю суму так само 50 на 50. Значить, половина піде на Полтаву-Харків, а половина піде на ремонт чинних доріг, тому що стан дорожнього покриття просто в країні жахливий. Але тут важливо, щоб весь коаліційний уряд, товариші, ви всі представляєте парламентські сили і парламентські фракції, значить, треба підтримка парламенту, щоб на наступному пленарному тижні на кінець-то проголосували 5 законів, які необхідні для того, щоб проєкт Світового банку запрацював. Для того, щоб ДІПЛ запрацював, ми вже все зробили, вже і до другого читання там передані закони. Я прошу всіх членів коаліційного уряду зустрітися з усіма фракціями коаліції. Також я в п'ятницю буду зустрічатися. Президент України запросив на зустріч. Це питання буде піднято при президенті. І протягом понеділка також я зустрінусь з основними фракціями з приводу підтримки законів. Причому там закони не про пенсійний вік, а закони про покращення прав інвесторів в Україні. Закон про ринок природного газу і так далі. Ну, я сподіваюся, що це приймуть. І третє питання по 1,7 мільярда, Андрій Миколаївич, ми з вами говорили. Тобто ми накопили мільярд гривень на те, щоб ви швидко провели поточний ремонт доріг. Його називають ямочним, але мені не подобається це визначення, але він такий по суті є. А друга частина – це 700 мільйонів. Нагадаю, що це йде на Франківськ, Чернівці, Львів, шмат Закарпаття. Значить, там треба по справедливості поділити цих 700 мільйонів гривень. Основне запитання, яке ви підняли, значить, і те завдання, яке я просив би, щоб ви виконали, це сервеєр. Тобто той, хто буде наглядати як за якістю, так і за використанням коштів. Тому що відомі злодійські схеми в «Укравтодорі», от, вони як побачать мільярд 700, а ще 50 мільйонів доларів, а ще 400 мільйонів доларів, от, щоб у них там не було свято з цього приводу. От, і щоб Арсен Борисович не відволікав їх від роботи по ремонту доріг, я би дуже вас просив, щоб ми завершили цю історію і вибіркові перевірки по якості і по використанню. По сервеєрам ми зараз спілкуємось з британцями, австрійцями і німцями. Угу.